Всеукраїнський конкурс-фестиваль гітарного мистецтва «Фієста» проходить у Черкасах вдруге. Його мета – популяризація та розвиток музичного мистецтва, виявлення обдарованих дітей, поліпшення їх професійного рівня, обмін досвідом і подальша співпраця. Для нас особливо в тому, що ми проводимо його в нашому приміщенні, тому що минулого року у нас цього приміщення не було. Ми проводили на базі обласного художнього музею, а цього року вже ми змогли розмістити наших учасників саме в нас. Ми робимо цей конкурс сумісно з Департаментом освіти, гуманітарної політики, управлінням культури Департаменту освіти, гуманітарної політики, і велику частину, фінансову частину взяли саме вони на себе. Завдяки міській програмі «Черкаські таланти», яка в нас працює в департаменті, ми маємо змогу фінансувати, надавати фінансову підтримку проведенню саме такого рівня конкурсів, фестивалів. І я скажу, що це дійсно та значна подія, яка є в культурному житті нашого міста, тому що таким чином, завдяки цим конкурсам, будемо говорити, місто позиціонується все-таки з культурними подіями, позиціонується все-таки як місто, яке підтримує музичні проекти. І те, завдяки чому, що до нас приїхало дуже багато гостей, учасників конкурсу, це також свідчить про те, що ми якби піднімаємося на значно вищий рівень. Другий всеукраїнський конкурс-фестиваль гітарного мистецтва «Фієста» проводився у два тури. Перший відбірковий відбувся за переглядом на відео, і другий фінальний у Черкасах. Це завжди новий досвід, здорова конкуренція з іншими учасниками. В Одесі теж є такі конкурси, але саме цей мені дуже сподобався. Тут була чудова організація, і я дуже вдячний головним організаторам цього конкурсу. Гітара – досить популярний, так званий народний інструмент. Водночас непростий, відзначило журі конкурсу фестивалю «Фієста». Тож при оцінюванні конкурсантів за критерії бралися чистота інтонації, якість звучання інструменту, художня трактовка твору, сценічна культура, складність репертуару, виконавська майстерність. Оцінювалися твори за 12-бальною системою, і юні учасники мали виконати два різножанрових твори. «Нічека місячна, варіації оброк, варіації на тему української народної пісні «Нічека місячна», ну, Калініна, і «Спогади Леоненко». До складу журі всеукраїнського конкурсу фестивалю «Фієста» увійшли провідні фахівці гітарного мистецтва і педагоги з Києва, Харкова, Черкас, Миргорода, Одеси. Призові місця і лауреатські та дипломантські відзнаки отримали практично всі учасники конкурсу фестивалю «Фієста». А далі для популяризації та розвитку конкурсу фестивалю кращі твори виконавців будуть транслюватися у засобах масової інформації та соціальних мережах. Взагалі, будь-які події, які відбуваються в місті, їх потрібно висвітлювати. Я дуже вдячна ЮА «Черкаси» за те, що підтримуєте і цей конкурс, і в нас був попередній конкурс духовоподарних інструментів. Тобто дуже велика дяка за те, що ви нас підтримуєте.